З нами Сергій Череватий, заступник командувача східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітаємо вас і дякуємо, що приєднались до ефіру. Доброго дня вам. Добрий день. Пане Сергію, ну, звісно, хотілося б для початку актуалізувати інформацію станом на сьогоднішній день, що зараз відбувається на відтинку, за який відповідаєте. Ну, ворог активізувався на Лиманокуп'янському напрямку. За цю добу він здійснив 21 атаку. Головною атакуючою силою були так звані ці штурмові роти «Шторм-З». Повторення практики, яку вони раніше використовували на Бахмуті, привело до таких же наслідків. 146 окупантів було знищено, 190 поранено, підбито танк Т-72, 3 БМП-2, 1 БМП-1, самохідну артилерійську установку «Акація», склад з боєприпасами та 2 авто, які підвозили боєприпаси. Також ворог перед тим, як іти в атаку, 560 разів наніс удари на цьому напрямку з ствольної та реактивної артилерії, 8 авіанальотів здійснив, і здійснив 8 авіанальотів. Пане Сергію, звичайно ж, ми тут з Києва стежимо за усім, що відбувається на фронті, переймаємось, хвилюємось, розуміємо, що зараз, та в принципі, роботи, які було багато раніше, і зараз її багато для військових. Скажіть, будь ласка, цікавить нас перевага українських військових над ворогом. Чи є, чи помітна вона, якщо це дозволено, де саме ми можемо це фіксувати і в чому проявляється ця перевага? Наша головна перевага – це в нашій мотивації, в підготовці наших командирів всіх рівнів, від командувачів, штабів і командирів рівня бригада, батальйон і навіть сержантського складу. Всі вони набагато дотепніші в військовій справі, винахідливіші, завжди діють нестандартно, діють іноді навіть асиметрично для ворога. І все це в сукупності дозволяє вже багато на нашому напрямку багато місяців поспіль стримувати, по-перше, стримувати натиск ворога, по-друге, де є можливість, як це було під час Харківської та Лиманської операції, наносити йому рішучий удар, або як під час Бахмутської операції протягом 10 місяців фактично знищити без малого до кінця. Там їм не вистачило, нам не вистачило декілька місяців, декілька, прошу вибачення, тижнів. Вони просто втекли з злочини угруповання «Вагнер». Тому люди, наша найпотужніша зброя, мотивовані, навчені і які загартовані в боях. В цьому немає жодного сумніву. Пане Сергію, попрошу вас ще пояснити деяку термінологію. Час від часу ми, як журналісти, звітуємо про успіхи так наших військових на фронті, даємо статистику, отримуючи її від вас, і говоримо про бойові зіткнення. Ніби вже звикли до цього словосполучення, але тим не менш виникають питання. Чи можете ви детальніше пояснити, що це означає, хто ініціює ці бойові зіткнення? Це перестрілки, це артилерійський вогонь. Як це проявляється? Ні, бойові зіткнення – це безпосередньо особовий склад, коли бере участь із нашої, з ворожої сторони. Вони можуть бути різного типу, як оборонні, з нашої сторони оборонного, з ворога наступальне, так і навпаки. Відтак і кількість цих боєзіткнень, вона за добу фіксується, аналізується і тоді вже подається в вигляді статистики. Як те, що ми подаємо, коли артилерійське чи інше, це ми в виді обстрілів подаємо. Чому я вам окремою такою рядком і говорю про обстріли або про авіаудари? А бойові зіткнення – це там, де безпосередньо бере особовий склад нашого противника. Дякую. Пане Сергію, у мене теж буде пару уточнень. Ви вже сказали, що ворог застосовує ту ж тактику, що і в Бахмуті. Я хотів уточнити, чи настільки ж масово він кладе людей, як це було в Бахмуті, зокрема? Ну, судячи з перших, тут вони тільки по новій почали цю, скажімо, цю практику застосовувати і застосовувати оці роти «Шторм-З». Ці роти за своїм особовим складом дуже схожі, вони набрані з людей, в яких є проблеми з законом, які мають проблеми з кримінальним правом, і також схоже на масові застосування їх.
І ще одна риса, що ми бачимо по втратам. 146 окупантів знищено, 190 зазнали поранень. Це приблизно ті втрати, які під час активних боїв за Бахмут. Ще потрібно, звичайно, певний час, щоб верифікувати і цю тактику, і чітко побачити, чи вона один в один збігається з тими елементами, як використовувалися на Бахмутщині, чи ворог дещо змінює, але принцип залишається той, що вони все-таки використовують людей як основний таранний принцип, щоб виснажити нашу оборону. Пане Сергію, для наступного питання використаю два джерела інформації. Перше – це ранкове зведення від Генштабу, згідно з яким ворог проводить спроби наступальних дій в районі спірного Григорівки-Торського. Зараз, друзі, ви побачите на екрані, як виглядає ця дуга. І друге джерело – це заступниця міністра оборони пані Маляр, яка казала, що ворог підтягнув свої сили, активно наступає на Лиманському і Куп'янському напрямках. Хотіли уточнити, якими саме силами вони ці сили підтягують з тила, чи це ті сили, які перекидались з Херсонщини. Що це за сили? Ну, це комплексно, вони перекидалися з різних напрямків, це таке сегментоване угрупування, воно складається вже, як я казав, з цих род Z, складаються з бойового армійського резерву, БАРС, це теж такий, який формувався, скажімо, не зовсім стандартними методами для армії-окупанта. Це звичайні мотострілецькі, в їхній термінології, мотострілецькі підрозділи, ну, піхота по-простому, і також підрозділи повітряно-десантних військ. Тобто там доволі потужне угруповання. Ми спостерігали його формування, ми бачили їхні наміри, тому сьогодні вони були зустріті, їхні атаки належним чином, що і призвело до того, що вони понесли ті втрати, які я сказав. Пане Сергію, ну і, звісно, не можемо вас відпустити без питання, що там зараз у Бахмуті. На Бахмуті зараз менше боєзіткнень, три боєзіткнення відбулося. Ворог намагав вражати нас знову вогнем артилерії, 304 рази 4 авіанальоти здійснив. Проте те, що боєзіткнень менше, не означає, що наші воїни не нищать ворога з меншою, скажімо, кількістю. Тому силами ударів нашої артилерії, дронів, всіми засобами ураження було досягнуто у результату в 99 знищених окупантів, 191 поранений, 6 гармат знищено різного типу, самохідна артилерійська установка «Акація», 2 склади з боєприпасами і 2 пункти управління безпілотними літальними апаратами. Пане Сергію, ми дуже дякуємо, що знайшли час поділитися інформацією. Дякую дуже вам. Дякуємо за роботу вам та вашим колегам. Сергій Черватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, був з нами.